Вітаю, дорогі рукодільниці! Сьогодні з радістю презентую вам новий майстер-клас зі створення прикраси з бісеру під назвою «Кавова гармонія». Ця прикраса сплетена в техніці сіточка і наповнена глибоким символізмом. У її орнаменті я використала два основні символи – саморіжок великий та без саги. Ця прикраса з витонченою естетикою гармонійно поєднує традиційне та сучасне мистецтво. Комплектом до силянки «Кавова гармонія» можна сплести браслет. Схема браслета доступна для спонсорів каналу. Посилання, щоб доєднатися до спонсорства, є в описі відео. Заміри силянки. Довжина силянки по верхньому краю майже 31 см. Силянка шириною 4,5 см. Вага готового виробу 48 грамів. Матеріали та інструменти. Чеський бісер двох кольорів – коричневий та бежевий. Нитка для плетіння бісером. Фурнітура. Карабін, два протектори, два з'єднувальні кільця та ланцюжок з підвіскою. Одна допоміжна намистина. Голка для бісеру 12 розміру. Ножиці для обрізання ниток. Плоскогубці для роботи з фурнітурою. Перед тим, як розпочати, хочу нагадати, якщо вам подобаються мої відео, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові майстер-класи. Плетіння силянки. Відрізаємо нитку довжиною 1,5 метра. Протягуємо нитку в голку. Проходимо голкою в допоміжну намистину. Протягаємо намистину на нитку. Не доходимо до кінця нитки 20 см. Проходимо в бісеринку голкою ще 2 рази. Слідкуємо, щоб не проколоти голкою нитку, яка вже є в намистині. Ця намистина тут тимчасова. Її використовуємо для зручності початку плетіння. Набираємо перший набір бісеру. 3 бежеві, 1 коричневу, 3 бежеві, 1 коричневу, 1 бежеву, 3 коричневі. Одну бежеву, 1 коричневу, 3 бежеві, 1 коричневу та ще 6 бежевих бісеринок. Шість бежевих бісеринок пропускаємо. Закріплюємо крок до першої з 3 бежевих бісеринок. Рахунок зі сторони голки. Набираємо 1 коричневу, 1 бежеву та ще 1 коричневу бісеринки. Фіксуємо крок до бежевої бісеринки між 2 коричневими. Три бежеві бісеринки вплітаємо до бежевої бісеринки між 2 коричневими. Одну коричневу, 1 бежеву та ще 1 коричневу. Фіксуємо до 3-ї бежевої бісеринки. Три бежеві бісеринки вплітаємо до останньої бежевої бісеринки. Три коричневі бісеринки вплітаємо до 2-ї бежевої. 1 коричневу, 1 бежеву та ще 1 коричневу. Фіксуємо до бежевої бісеринки. Три бежеві бісеринки вплітаємо до 2-ї бежевої бісеринки. Три бежеві бісеринки
фіксуємо до бежевої бісеринки. Одну коричневу, одну бежеву та ще одну коричневу. Фіксуємо до другої бежевої бісеринки. Набираємо бісеринки 3 коричневі, одну бежеву та ще одну коричневу. Фіксуємо їх до бежевої бісеринки. 3 бежеві бісеринки фіксуємо до другої бежевої бісеринки. Одну коричневу, одну бежеву та ще одну коричневу фіксуємо до другої бежевої бісеринки. Три бежеві бісеринки фіксуємо до бежевої бісеринки. Одну коричневу, одну бежеву та ще одну коричневу. Вплітаємо до другої коричневої бісеринки. 3 коричневі бісеринки фіксуємо до бежевої бісеринки. 3 бежеві бісеринки вплітаємо до другої бежевої бісеринки. Одну коричневу та 2 бежеві бісеринки фіксуємо до бежевої бісеринки. Набираємо 2 бежеві та 1 коричневу бісеринку. Вплітаємо до другої бежевої бісеринки. 3 бежеві бісеринки вплітаємо до бежевої бісеринки. Набираємо бісеринки 3 коричневі, 2 бежеві, фіксуємо їх до другої бежевої бісеринки. 2 бежеві та 1 коричневу вплітаємо до першої бежевої бісеринки. 3 бежеві бісеринки фіксуємо до другої бежевої бісеринки. Одну коричневу та 2 бежеві бісеринки фіксуємо до другої бежевої бісеринки. 2 бежеві та 1 коричневу фіксуємо до другої коричневої бісеринки. 3 коричневі бісеринки вплітаємо до першої бежевої бісеринки. 1 коричневу та 2 бежеві бісеринки фіксуємо до другої бежевої бісеринки. 2 бежеві та 1 коричневу вплітаємо до другої бежевої бісеринки. 1 коричневу та 2 бежеві бісеринки фіксуємо до першої бежевої бісеринки. 2 бежеві та 1 коричневу вплітаємо до другої бежевої бісеринки. Набираємо бісеринки 3 коричневі, 1 бежеву та ще 1 коричневу. Фіксуємо їх до першої бежевої бісеринки. 1 коричневу та 2 бежеві бісеринки фіксуємо до другої бежевої бісеринки. 3 бежеві бісеринки фіксуємо до першої бежевої бісеринки. 2 бежеві та 1 коричневу вплітаємо до другої бежевої бісеринки. 1 коричневу, 1 бежеву та ще 1 коричневу фіксуємо до другої коричневої бісеринки. 1 коричневу та 2 бежеві бісеринки фіксуємо до бежевої бісеринки. 2 бежеві та 1 коричневу вплітаємо до першої бежевої бісеринки. 1 коричневу та 2 бежеві бісеринки фіксуємо до другої бежевої бісеринки. 2 бежеві та 1 коричневу вплітаємо до другої бежевої бісеринки. 1 коричневу та 2 бежеві бісеринки
фіксуємо до бежевої бісеринки. Набираємо бісеринки 4 бежеві та 1 коричневу. Фіксуємо їх до другої бежевої бісеринки. 2 бежеві та 1 коричневу вплітаємо до першої бежевої бісеринки. 3 коричневі бісеринки вплітаємо до другої бежевої бісеринки. 1 коричневу та 2 бежеві бісеринки фіксуємо до першої бежевої бісеринки. 1 коричневу та 2 бежеві бісеринки фіксуємо до другої бежевої бісеринки. 3 коричневі бісеринки вплітаємо до другої бежевої бісеринки. 1 коричневу та 2 бежеві бісеринки фіксуємо до другої бежевої бісеринки. 2 бежеві та 1 коричневу вплітаємо до другої коричневої бісеринки. 1 коричневу та 2 бежеві бісеринки фіксуємо до першої бежевої бісеринки. 2 бежеві та 1 коричневу вплітаємо до першої бежевої бісеринки. Набираємо бісеринки 3 коричневі, 1 бежеву та ще 1 коричневу. Фіксуємо їх до першої бежевої бісеринки. 3 бежеві бісеринки фіксуємо до другої бежевої бісеринки. 3 коричневі бісеринки вплітаємо до першої бежевої бісеринки. 3 бежеві бісеринки фіксуємо до другої бежевої бісеринки. 1 коричневу, 1 бежеву та ще 1 коричневу фіксуємо до другої коричневої бісеринки. 1 коричневу та 2 бежеві бісеринки фіксуємо до бежевої бісеринки. 1 коричневу та 2 бежеві бісеринки фіксуємо до другої бежевої бісеринки. 1 коричневу, 1 бежеву та ще 1 коричневу вплітаємо до другої коричневої бісеринки. 1 коричневу, 1 бежеву та ще 1 коричневу фіксуємо до другої бежевої бісеринки. 2 бежеві та 1 коричневу вплітаємо до бежевої бісеринки. Набираємо 5 бежевих бісеринок. Фіксуємо їх до першої бежевої бісеринки. 1 коричневу, 1 бежеву та ще 1 коричневу фіксуємо до бежевої бісеринки. 3 бежеві бісеринки вплітаємо до бежевої бісеринки. 1 коричневу, 1 бежеву та ще 1 коричневу фіксуємо до другої бежевої бісеринки. 3 бежеві бісеринки фіксуємо до другої бежевої бісеринки. Далі продовжуємо плести спочатку рапорту. Крок 6. Продовження нитки. В процесі плетіння силянки нитку потрібно продовжувати декілька разів. Відрізаємо нову нитку довжиною 1,5 метра. Накладаємо 2 кінці назустріч. Зав'язуємо вузлик короткою ниткою. Водночас захоплюємо всередину пряму довгу нитку. Повторюємо цей спосіб з другої сторони. Зав'язуємо на кінці нової нитки вузлик, захопивши всерединку пряму коротку нитку. 2 вузлики на нитках йдуть назустріч і надійно фіксуються одне на одному. Кінчики ниток треба обрізати, щоб не були занадто довгі. З'єднання з вузликами
легко проходить в бісеринки. Лише потрібно слідкувати, щоб не проколоти голкою нитку, коли проходимо в з'єднувальні бісеринки. Продовжуємо плетіння, поки силянка не досягне потрібного розміру. Тут треба зауважити, що силянка в кінцевому результаті буде коротшою по верхньому краю від основного сплетеного полотна на декілька сантиметрів. Зміна довжини відбудеться після формування верхнього краю силянки додатковими рядами. Останній крок рапорту для симетричного завершення силянки 45. Формування силянки. Доплітаємо перший рядок по горизонталі до верхнього краю силянки. Набираємо кожного разу по одній коричневій бісеринці та фіксуємо бісер до верхніх бісеринок. Цей процес дуже важливий і потребує деякої майстерної спритності. Треба слідкувати, щоб натяг нитки був настільки сильним, щоб стягнути верхній край, і водночас не надто сильним, щоб силянка не почала зморщуватися. Щоб перевірити натяг нитки, потрібно покласти силянку на рівну поверхню. Якщо силянка зморщується по верхньому краю, нитку потрібно послабити. Знімаємо допоміжну намистину. Вплітаємо бісеринки до кінця верхнього ряду силянки. Нитку початку силянки та робочу нитку зав'язуємо вузликом. Це потрібно зробити, щоб зафіксувати натяг робочої нитки. Вузлик в бісеринку не ховаємо. В цьому місці будемо пришивати протектор для застібки. Вузлик не повинен заважати пришиванню фурнітури. Проходимо в коричневу бісеринку, яку ми доплітали останньою. Набираємо одну коричневу бісеринку і фіксуємо її до нового ряду бісеру. Вплітаємо по одній коричневій бісеринці до кінця верхнього ряду силянки. Слідкуємо за натягом нитки. Перевіряємо на рівній поверхні формування верхнього краю силянки. Плетемо третій рядочок. В ньому доплітаємо по одній бісеринці бежевого кольору. Коли вплетені 3 бісеринки, повертаємося на початок першого горизонтального ряду в коричневу бісеринку та пришиваємо фурнітуру протектор. Проходимо в протектор. Бежеву та коричневу бісеринку 3 рази по колу, щоб зміцнити з'єднання. Виводимо голку в робочу позицію. І продовжуємо доплітати горизонтальний рядочок з бежевого бісеру. В кінці ряду пришиваємо протектор. Виводимо робочу нитку вниз силянки в середню бісеринку. Кожного разу набираємо по 3 коричневі бісеринки та вплітаємо до бісеринки, яка розташована посередині кожного наступного елемента. Цей ряд нас стане хвилькою. Тільки після доплітання низок бісеринки стануть рівним полотном. Завдяки цьому рядку силянка розширюється по нижньому краю. Плетемо низки. Голку виводимо в центральну з 3 бісеринок щойно доплетеного ряду. Набираємо 11 коричневих бісеринок. Проходимо в центральну бісеринку сусіднього елемента.
Набираємо 11 бежевих бісеринок. Фіксуємо до центральної бісеринки сусіднього елемента. Продовжуємо плетіння, чергуємо низки коричневу і бежеву до кінця цього ряду. Виводимо робочу та початкову нитки в плетіння назустріч. Зав'язуємо їх 2 вузликами. Хвостики ниток зарівнюємо і ховаємо залишки нитки з допомогою голки в плетіння. Кінчики ниток обрізаємо. Прикріплення застібки. За допомогою кільця з однієї сторони прикріплюємо до протектора карабін, з іншої подовжуючи ланцюжок з підвіскою. Силянка кавова гармонія готова. Вона поєднує у собі ніжність і глибину символізму. Сподіваюся, вам сподобалося разом зі мною плести цю прикрасу. Дякую за перегляд і до нових зустрічей на каналі «Що ти плетеш?».